Вибори 2020. Всі хвилюють питання, як вони пройдуть, скільки людей проголосують, чи будуть порушення. Коли будуть відомі результати, скандал на дільницях, чи зафіксують підкупи. 25 жовтня з 8 ранку і до опівночі дивіться спільний проєкт телеканалів «Тернопіль-1» та «ІнТБ» у режимі «Нон-стоп. Вибори 2020». Свіжі новини, прямі включення, репортажі з виборчих дільниць. Все, про що варто знати цього дня. Ми запросимо у студію юристів, експертів та політологів. І обговоримо із ними усі актуальні питання виборчого процесу. Ми дізнаємось перші результати. І підіб'ємо підсумки виборчих перегонів. 25 жовтня. Уся актуальна інформація. Вибори 2020. В ефірі двох телеканалів.